Під час бойових дій велика кількість людей вимушена залишати свої домівки і переїздити на безпечні території заради власної безпеки. Це абсолютно нормальне явище, адже в людини немає нічого дорожчого за власне життя, яке необхідно убезпечити. Тому інстинкт самозбереження в такі моменти стає на перший план. Але залишаючи рідне місто, люди направляються в невідомість. А для психіки та її нормального стану немає нічого гіршого за невідомість. На момент, поки люди намагаються врятувати своє життя та життя своїх близьких, навіть відчуваючи при цьому шалений страх, постійні стреси та переживання, психіка знаходиться у відносно нормальному стані. Часу на те, щоб осмислювати сутність буття та глибоко аналізувати те, що відбувається, просто немає. Треба рятуватись. Тому вся увага сконцентрована саме на цьому моменті. Але потім, коли люди вже перебувають на безпечній від бойових дій території, саме в цей час починає виявлятися синдром біженця. У чому він полягає? Свідомість, яка не обтяжена якимись задачами, схильна до депресивних станів. Найстрашніше у цей момент для психіки – це відсутність можливості діяти. Людина опиняється у так званому підвішеному стані, коли просто сидить і чекає незрозуміло чого. У людини немає роботи, немає розуміння, що робити далі, всі ідеї, на які вона опиралась до цього, виявилися безглуздими. Свідомість переповнена сумнівами через невизначеність. Присутні відчуття самотності, а подекуди й відчаю, особливо якщо майно, яке залишилось у зоні бойових дій, зруйновано, і повертатись фактично нікуди. Якщо ж район, з якого евакуювалася людина, знаходиться у відносній безпеці, а її майно вціліле, то людина може жалкувати про те, що покинула свій будинок, батьківщину, рідних та близьких у такий тяжкий для країни час. Тому свідомість переповнюють сумніви і почуття провини за неправильно прийняті рішення. Адже людина могла б робити щось корисне, виконувати якусь важливу роботу. Такі думки взагалі руйнують психіку і вводять свідомість у ступор. У такому стані людина нічого не хоче, її наповнює апатія до всього. Цим і небезпечний синдром біженця. Що ж із цим робити? У першу чергу треба свідомо позбавити себе від розмірковувань про правильність або неправильність прийнятого рішення. Адже рішення вже прийнято, а справа зроблена. Саме це треба брати за вихідну позицію. Далі найголовніше – знайти ціль. Знайти заняття, яке дасть вам відчуття необхідності та затребуваності. Часто люди починають займатися волонтерською діяльністю і допомагати тим, у кого ситуація ще гірша, ніж у них. Або ж треба шукати роботу, яка дасть змогу отримати хоча б якісь засоби для існування. Але краще за все треба прагнути до того, аби визначитись, чим вам треба займатись у найближчій перспективі. Тобто, виходячи із ситуації, знайти точний напрям вашого життєвого шляху і здійснювати дії, які почнуть рухати вас у бік обраного напряму. При цьому вкрай важливо займатись справою, яка буде приносити вам хоча б якийсь відчутний результат. Депресія проходить саме під час дій, а це означає, що зупинятись не можна.